Вода забирає негатив, а ще заспокоює та дає душі перепочити. У Дніпрі для військовослужбовців та їхніх рідних організували сплав на каяках. Такий релакс вже став традиційним для захисників на Дніпропетровщині. Про емоції від особливої прогулянки та терапевтичний ефект – в наступному сюжеті. Опа! Опа, пока. Олександр захищає Україну з 2014 року. У складі тодішнього батальйону «Дніпро-1» він пройшов Іловайське котело під час повномасштабної війни і брав участь у боях за Криміну. Зараз відновлює сили. Чоловік певен, сплавлення на каяках заспокоює та урівноважує. Різні реабілітації були. Я в різних реабілітаціях участвував. А от на воді вода забирає негативну енергію. Тому набагато ефективніше такі заходи, і я намагаюсь бути постійно в таких заходах і залучаю всіх своїх побратимів. Це вже четвертий сплав Олександра. Зазвичай він бере з собою дружину, але цього разу запросив побратима. Микола у каяк сів уперше, каже, це допоможе йому перемогти страх води. Так, я не дуже гарно плаваю, тому борюсь зі страхом води. Маю надію, що поборю. Військовим потрібно реабілітацію проходити, заспокоювати нерви, так як у нас стресова робота, праця така. Тому я бажаю всім успіху, гарного дня і гарного настрою. Сплавлення на каяках для військовослужбовців та їхніх сімей вже стало традицією. Обласна військова адміністрація проводить такі заходи ще з 2015 року. Такі зустрічі об'єднують, розраджують та надихають на перемогу, кажуть в Дніпропетровській ОВА. Це розраховано на те, щоб учасники бойових дій, чи то самостійно, чи то з родинами, вони могли побути в тому місці, де їм комфортно. Сьогодні у нас зібрались самі ті люди, яким це, ну, не то, що сказати, от їм подобається, вони просто живуть цим. Це їх, ну, розслаблює, відволікає. Вони просто от морально відпочивають. Цього разу на каяках сплавлялись 42 людини. Ступити на водну гладь Дніпра вирішили і діти захисників. Да, ми очікуємо підкрути річку. Ні, не боюсь. Я нічого не боюсь. Наступний заплив обіцяють провести вже за тиждень. У планах на майбутнє катання на ковзанах та спартакіади. Ольга Величко, Олександр Мірошнічев та Олег Родіонов. Open News, телеканал відкритий.